потому что у нее нету ничего, ну, она еще и за это ничего не платит. Ну, я понимаю, что это... вы же тоже собираете там какие-то копейки, на ком основании? Ну, как по сравнению с ней, я не копейки. Подожди, на каком, даже рубль, 2 рубля, на каком основании? На основании с соответствующими службами. Ты есть... решение суда соответствующее по вас, я же тоже это все читал. Ну, понимаете, землю, тут... землю у нас забрали, ну, правильно, мы не собираем деньги. И мы бюджет понимаем, поступает? Что мы бы в этом выигрывали, а проигрываете с полком. Сколько? Бюджет, мы платим деньги? Что проигрываете? За землю нет. Мы за землю вообще. А за что? Что вы платите? Сколько сумма? Они платили хорошо. Но, да. Сколько же раз? Я беру сегодняшний день. На сегодняшний день никто не платит. Вот и все. Никто ничего не платит, если вы ничего не платите. Нет, вы же нет, распредел с одной стороны. Так, девочки, давайте так. Я ще раз повторяю, по-людськи, по закону. Дві сторони не мають права. Ні, одна сторона, не друга сторона. Друга сторона на сьогоднішній день, по той пакету документів, який є в той стороні, вони мають право робити. Вони безпреділ робити. Не безпреділ робити. А ви стихай, зай студії. Що ви називаєте безпреділ? Що ми називаємо безпреділ? Машину поставити, машину брати, і біла дня. Це дві ринки. Це дві ринки поставити. Я ще раз вам повторяю, закриваємо цю тему, що ви стаєте тут. Понимаете, если цей хлопець ему не нравится, он сам шукает правду, пішу, нехай він де шукає, сюда нехай не ходит. Я же раз говорю, ви уверені, я хотів, вже ж времени немає. Я хотів вам допомогти, щоб вам в суді, так сказати, був якийсь результат. Нам в суді не треба допомагати. Все, закриваємо тему, слухайте мене внимательно. Зараз остається Гневушева, пишіть на моє ім'я бумагу. Начальник міліції заканчує там ту селектора, приглашаємо начальника міліції. Якщо начальник міліції розсипається в собственному безсилі, значить я їду, беру бумагу, їду в ЕДА область, рішаю до вопросу. Договорилися? До 22 числа. Я ще раз повторюю, пишіть на моє ім'я бумагу, либо начальнику міліції копію мені, либо наоборот. Мені копію начальнику міліції. Начальнику міліції заканчується в нього в 11:00 селектор, прилагає начальнику міліції, якщо він питання не вирішує, його задача міліції. Вийти, поставити 3-4-5 чоловік на ринки, щоб не допустити там. Без приділа. Будемо все, договорилися? Так, конечно, у вас уточнено.